каприз Києва, Тамерлан і Альона. Популярний український дует Тамерлан і Альона Омархалієва записали спільний трек із зіркою європейської соул-музики Реєм Хортоном, відомим всьому світу своїми хітами «I Remember the Time», «Hotel California», «Where Did You Go» та іншими. За словами українських артистів, Рей – еталон якісної та перевіреної часу музики, ну а попрацювати з ним було їхньою давньою мрією. Отже, Тамерлан і Альона подзвонили Хортону, розказали, що вони хочуть записати пісню, яка претендує стати офіційним гімном України на Олімпіаді 2012. Рей, звісно, заліз в інтернет, аби познайомитися з творчістю своїх українських колег. Останньою на сьогодні гордістю нашого дуету є кліп на пісню «Hey Yo», який мав непогані показники на YouTube. Також Хортон запевняє, що погоджується на співпрацю тільки в тому разі, коли бачить у молодих виконавців бажання працювати і, цитуємо, «голод до музики». Отже, омріяне знайомство відбулось. У трьох вони розім'яли голосові зв'язки за допомогою композиції «Hotel California» і пішли до мікрофонів, аби записати трек «Я вірую». А вже 21 липня відбудеться офіційна презентація треку. Рей Хортон пообіцяв приїхати з Німеччини, щоб разом зі своїми новими друзями проводити українську збірну до Лондона. Тамерлан і Альона переконані, що їхня нова пісня матиме успіх не тільки серед їхніх слухачів, а й усіх спортивних вболівальників. До речі, у найближчих планах музикантів кліп на трек «Я вірую», а також запис його україномовного варіанту.